Скажіть, будь ласка, от, власне, західна преса переконує, авторитетна західна преса, що на цьому 25-му ювілейному з'їзді в Рамштайні будуть якісь конкретні кроки щодо запрошення України до Північно-Атлантичного альянсу. У мене тоді виникає питання, і про це я вже сьогодні в ефірі говорив, а чому ж це було не робити в Вашингтоні влітку цього року чи Вільнюсі рік тому? Дивіться, там не все так однозначно, і тут треба роз'яснення, розумієте? З одної сторони, ми хочемо негайно вступити в НАТО, і ще й перед Вільнюсом, ми хотіли і перед Вашингтоном, і так далі. І в той самий час ми заявляємо, що ми територіями не торгуємо і частинами в НАТО не вступаємо. Ну так, а чекайте, тоді вибачайте, а ви що, звільнили 100% території України в кордонах 91-го року? То як ви, не звільнивши територію в кордонах 91-го року, тепер, коли ми хочемо вас приймати в тих межах, в яких ви є, каже НАТО Україні, а ви заявляєте, що ви кусками вступати не будете? Та ми вас кусками не приймаємо. Ми приймаємо в НАТО державу Україна. Єдине, що гарантії безпеки згідно статті 5 Вашингтонського договору будуть діяти тільки на ту територію України, яка підконтрольна Києву. А Україну приймають всю в міжнародно визнаних кордонах. Захід не погоджується з анексією українських територій, не визнає суверенітет Російської Федерації над окупованими територіями, визнає виключно територію України в кордонах 91-го року. Але в зв'язку з тим, що Україна дуже сильно проситься вступити в НАТО, то НАТО готове розглянути як компроміс прийняття України в НАТО в тих межах, в яких є, за прикладом аналогічний, який існувало вже НАТО, не буде тратити час, але для цього потрібна і сама згода України. І якщо зараз Україна буде заявляти, а нас таке не влаштовує, поки ми не звільнимо 100% своєї території, тоді НАТО задасться питанням, а чого ви нам морочите голову? По який вступ ви тоді говорите? Тоді звільняйте всі свої 100% території. І от коли звільните, тоді постукаєтесь, подзвоните, скажете, що ви готові нарешті. Тоді будемо розглядати питання. Тобто ми самі себе заганяємо в кут, ми виставляємо два взаємовиключаючі пропозиції, які одна одну знищують. Байден, прийми Україну в НАТО, і тут же кажемо, Байден, ти давай нас не приймати кусками, бо ми не підемо. Ну а як ви тоді хочете вступити в НАТО? Задаємося питанням. І чому НАТО то зараз погоджується прийняти Україну, я хочу сказати нашим телеглядачам. Нарешті до когось починає доходити. Перше, що Україна є потужним контрибутором безпеки в Європі, і вона здатна допомогти посилити НАТО так, як ні одна держава, і що українські збройні сили сьогодні по потужності це понад 2/3 всіх країн-членів НАТО разом узятих. Ну, крім ядерних, я їх не буду рахувати. Це перше. Друге питання. НАТО дуже боїться, що у випадку продовження війни і масштабної призову в армії, мобілізації в Російської Федерації, якщо десь, можливо, гіпотетично, ще раз кажу нашим телеглядачам, дрогне фронт і масово біженці знову заполонять Європу, то Захід не хоче знову десятки мільйонів біженців з України, які створюють їм відповідні проблеми. Ну і другий фактор, чому хочуть приймати Україну в НАТО, тому що вони не хочуть, що якщо Україна буде захоплена Росією, щоб російські танки стояли на кордоні по сьогоднішньому східному флангу НАТО. Їм вигідніше прийняти Україну в НАТО і цим самим зробити ще більший бар'єр доступу Росії до західного кордону і східного кордону НАТО. І таким чином вони вбивають двох зайців. Вони не допускають, надаючи парасольку Україні вступу в НАТО, вони захищають Україну в кордонах ті, які сьогодні контролюються Києвом, не допускають російської агресії в майбутньому на території України, бо це вже тоді буде війна проти НАТО. І вони виключають масовий потік біженців 15-20 мільйонів в Європу, а це в два рази більше, ніж населення Угорщини. Це в 3-4 рази більше, як населення Словакії, яка сьогодні Фіцу заявляє, що за жодних обставин не приймуть Україну в НАТО. Ну і по-друге, вони віддаляють російську небезпеку ще як мінімум на 500-700 на 1000 кілометрів від своїх кордонів прийомом України в НАТО, так само, як вони це зробили прийомом Фінляндії в НАТО.
що кордон НАТО став на 1500 кілометрів довший з Росією, і тим самим віддали Норвегію і Швецію, яка вступила, і взагалі Західну Європу від російської можливої атаки. От це все вкупі спричиняє до того, що вони переглядають концепцію і готові прийняти Україну в НАТО, якщо Україна вступає. І вони це будуть обговорювати, в тім числі, можливо, на Рамштайні. По-перше, як в першу чергу допомогти Україні, текучі потреби задовільнити тим, що нам дають ту зброю і те озброєння, яке вони законтрактували, яке вони обіцяли, що вони Україні поставлять, вони виконують свій план десь на 30-40%, а на 50-60% не виконують. І це при тому, що там понад 50 країн світу, які нам допомагають, і вони не справляються. Ми не можемо сформувати, озброїти нарешті наші 14 військових бригад новостворених, які нам потрібно укомплектувати зброю з бронетехнікою, ППО, РЕБами, авіацією, танками, БТРами, там різної техніки, снарядами, артилерією, гаубицями, і все, що потрібно, і це все має нам поставити Рамштайн, а вони не постачають. Оце все буде говоритись. Ну і прилітають, ви знаєте, що це буде зустріч на рівні президентів і глав урядів держав країн, які входять в Рамштайн, прилітає Джозеф Байден, який буде розмовляти з усіма президентами і прем'єрами, в тім числі там буде безпосередньо сам президент України Зеленський, який також буде приймати участь в цих розмовах. Це буде серйозна розмова про виконання всіма своїх зобов'язань. Як буде Рамштайн жити, якщо, не дай Бог, переможе Трамп на президентських виборах в США, і коли припиниться фінансування зі сторони США, бо уряд Трампа не буде це фінансувати, швидше всього, як утримати в Україні ці 8 мільярдів зброї, які мають отримати Україна від США до 20 січня, до дня інаугурації Сполучених Штатів Америки, вся зброя має поставлена бути до останнього цента за час ще Байдена. Як буде і коли даватися Україні дозвіл уражати російську територію дальнобійними ракетами «Скальпсторм», «Шедл»? І, можливо, десь гіпотетично вже появляється інформація, що і Таурас, міністерка оборони, міністр закордонних справ Німеччини заявила, що швидше всього, можливо, Німеччина схилиться до того, що Тауроси появляться в Україні. Тобто це все неспроста, це вся інформація. Ну і ще в Рамштайні відбудеться зустріч глав чотирьох держав, великих держав, це США, Британія, Франція і Німеччина, як господар майданчика, на якому відбувається зустріч. Вони будуть говорити в закритому режимі щось своє, де вони не хочуть, щоб це чули інші країни, навіть члени НАТО, такі як Угорщина, чи такі як Словаччина, чи такі як Туреччина. І вони будуть вирішувати серйозні глобальні питання, як допомагати Україні, як має Європа виживати, як НАТО має виживати в нових умовах, якщо, не дай Бог, прийде Трамп, який буде шукати пошук компромісу з Росією, яким боком воно вилізе Європі і НАТО. Оці всі питання ми очікуємо, вже будемо після 12 жовтня щось знати, буде витік інформації, і знову західні засоби масової інформації зіллють якусь конфіденційну інформацію, нам вже буде щось відомо. Оце все вкупі ми очікуємо найближчі 5 днів. Пане Юрію, до речі, якщо от згадали ви про Бербок, яка сказала, що, можливо, Німеччина надасть, от як пояснювати цю концепцію? Тому що це мені нагадує аналогію з використанням F-16 по території Російської Федерації. Тобто Бельгія, країни Скандинави, останні заяви їхні, що дуже шкода, що ми так пізно передали F-16, ми би хотіли передати їх ледь не в перші дні повномасштабного вторгнення, і плюс ми дозволяємо використовувати наші F-16 по території Російської Федерації. Але прекрасно знаємо, що ракети надходять від Сполучених Штатів Америки. Саме вони будуть диктувати, казати, бити чи не бити цими ракетами. Так само і в цьому випадку. Тобто рішення з Таурусів надавати Україні, не надавати, бити, не бити, приймає одна особа – Шольц. А Бербок може казати, радити. Тобто вам не здається, що дуже зручно брати на себе відповідальність, за яку ти не несеш заяву, за яку ти несеш відповідальність? Ні, там два питання. По-перше, це повна аналогія може бити з леопардами. Коли німці казали, ми не дамо жодного леопарда України, поки не дадуть американці. Навіть коли дали британці свої челленджер, німці ще не наважилися. Тоді американці змушені були прийняти рішення виділити Україні 30 перероблених
танків «Абрамс», з яких зняли таємну броню, ну, засекречену броню, які американці не хочуть, щоб Росія довідалася секрет цієї броні, бо танки можуть попасти в полон Російській Федерації, підбиті і так далі, уражені. Оце повністю нагадує. А Бербек це сказала не тому, що вона просто хотіла засвітитися, а тому, що швидше всього вона знає внутрішню кухню, що Шольц не наважується давати ракети «Таурас» до того моменту, поки Америка не дасть свої атакамс на 300 кілометрів і не дозволить Британії і Франції свої скальпелі і «Сторм Шедл» і не передадуть Україні, поки Україна їх не використає в реальному бою проти об'єктів, військових об'єктів Російської Федерації. І тоді на цьому фоні вони подивляться, що немає ніякої ескалації, що немає ніякої червоних ліній, що Росія не вражає у відповідь ядерної зброї, і тоді просто дадуть тихенько, підпільно нам «Таурас», де не будуть це засвічувати і це оприлюднюють. Будуть намагатися це як можна більше утаємничувати. От це, в цьому вся суть. Але Шольцу дійсно дуже складно, в нього дуже складна внутрішньополітична ситуація, у коаліція рушиться, там коаліція з трьох партій, і одна із них намагається вийти, хоче знову дружити і жити в мирі з Росією, торгувати, знімати санкції, не надавати Україні зброю, припинити цю війну. І Шольц, канцлерство висить на волоску саме із-за цієї політичної партії, а нову коаліцію їм дуже важко буде створити, бо там приходять взагалі праві, які взагалі пропутінські, в тих двох землях, де вони перемогли, в Саксонії і Тюрінгії. Тому дуже складна ситуація у Шольца, і десь частково Україні теж треба це розуміти. І Німеччина допомагає Україні чи не найбільше, вона після США вона надала того року 14 мільярдів євро всякої допомоги Україні, і цього року буде не менше, майже така сама сума. Тобто і без «Таурасів» Німеччина допомагає максимально, що тільки може допомогти. Тому будемо сподіватися, що до нас це на такий дозвіл вражати Російську Федерацію поступить відразу після 5 листопада по завершенню виборів Сполучених Штатів Америки, де Білий Дім, Байден не хоче ескалувати ситуацію, не дай Бог, зараз дасть Україні дозвіл вражати російську територію дальнобійними ракетами, а Росія в відмістку за це напакостить і почне терористичні акти на території США, в результаті яких Трамп це використає в своїй пропаганді і скаже, от бачите, цей Байден, ця Камала Харріс, от вони привели до того, що на території США відбуваються терористичні акти, і гинуть рядові американці, а я би був президентом, цього би ніколи би Путін і або хто терористи би не посміяли робити, і цього би не стало, тому голосуйте за мене. І дійсно, американці схилять Терези Вагін на сторону Трампа, і він переможе. Тому Білий Дім зараз дуже остерігається будь-якого загострення внутрішньополітичної ситуації в США, і вони швидше всього на Рамштайні будуть запевняти Зеленського, потерпіть до 6 листопада, коли завершаться вибори в США, будуть оприлюднені результати екзит-полів, все стане зрозуміло, хто переміг. І вже тоді, незалежно від того, чи перемогла Камала Харріс, чи переміг Трамп, Байден, оті два місяці, що він буде мати до дня інаугурації новообраного президента, до 20 січня 2025 року, дасть Україні дозвіл стріляти, уражати військові цілі в глибині російської території. Тому нам треба почекати, і це все буде говоритись на Рамштайні. А от, власне, хотів про це і запитати вас, пане Юрій, тому що якщо все буде вирішуватись після, перепрошую, виборів у Сполучених Штатах Америки, тому для чого Рамштайн, де завжди з'їжджалися міністри оборони країн, приїздять саме очільники і президенти цих держав? Тобто, очевидно, що, напевне, все ж таки рішення якесь повинно бути не типове, не лінійне. Щось вони повинні оголосити. Тому що я тоді не бачу змісту. Зустрічати чотирьом Макрону, прем'єр-міністру Британії, Шольцу і президенту США, аби просто сказати, ми там оголошуємо справді підтримку Україні і ми будемо з Україною до кінця. Пане Ігоре, є сенс приїжджати Джозефу Байдену і робити цю зустріч в Рамштайні на рівні перших осіб, тому що це є прощальний візит вічливості Байдена в Європу. Він прощається в статусі президента діючого, і більше він уже останні два місяці не буде мати часу заїжджати в Європу і вести, зустрічатися з главами держав європейськими. Він має допомогти Україні на Рамштайні щодо захисту української території, перспектива відбиття російської агресії і контрнаступу
наступному України, яка буде наступати проти Росії, це надати дозвіл обстрілювати цілі, погоджені Пентагоном в глибині російської території, це озброєння, які мають дати всі 50 країн на Рамштайну, це поговорити в закритому режимі з главами ядерних держав Франції і Британії, ну і Шольц, як господар. Все ж таки, як найпотужніша країна альянсу, союзник по НАТО, його не може ігнорувати, бо німецька економіка перша в Європі. І вони всі мають поговорити в закритому своєму таємному режимі свої секретики, як буде далі розвиватися НАТО, які перспективи американо-європейської політики, які зміни можуть відбутися, що чекати від Камали Харріс, що чекати від Трампа, даємні донесення розвідки Сполучених Штатів Америки, яким вони не можуть всім союзникам підряд говорити, а говорять тільки тим, кому до. Довіряють. Оці всі питання будуть говорити. Це прощальний візит Байдена. Він мусив приїхати, з усіма зустрітися, подякувати за співпрацю і так далі. І буде просити підтримати Камалу Харріс, щоб в тім числі їхні всі мешканці, вихідці з Європи, діаспора європейська, яка проживає в США, в тім числі підтримала Камалу Харріс. Демократів. Це все буде говоритися в таємному конфіденційному режимі, без витоку інформації в пресу. Байден саме з цим і летить. Пане Юрію, а понад 45 мільйонів вихідців в США, щоб наші телеглядачі розуміли, німецька діаспора налічує в США понад 45 мільйонів людей. Поляків понад 9 мільйонів громадян Америки, які голосують. Українців 1,2 мільйона голосів, італійців понад там щось 20 мільйонів вихідців з Італії, в Сполучених Штатів Америки. І ці всі діаспори, громадяни США голосують, вони обирають президента. І тому Байден буде просити так чи інакше вплинути на свій електорат, на своїх вихідців, на свою діаспору, підтримати демократів. І власне там в цих Twin States, де зараз тривають, вони завжди вагаються. Камала Харріс запустили ролики з Україною для українців, для поляків, ну і працюють в прямому правильному руслі. Пане Юрій, дякую вам за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, з нами був Юрій Романюк, голова громадської організації «Україна в НАТО».